О, видно екран, так, ні? Угу. О, видно? О, чудово. Так, ну, давайте починати. Отже, наш курс називається, це буде продовження, буде називатися алгебраїчна топологія 2. І ми будемо тут вивчати гомології і когомології. Ці курси, насправді, ось оце слово когомології, воно сильно пов'язано із паралельним курсом по диференціальних формах. Тобто там, от в тому курсі диференціальні форми, там будуть розглядатися специфічний вид когомології, який називається когомології Дерама. Тобто це такі хитрі когомології, які можна обчислювати тільки для многовидів, на яких є гладка структура. І основна теорема Дерама говорить про те, що оці когомології і звичайні когомології, які ми тут будемо розглядати, для многовидів вони ізоморфні, ну там з дійсними коефіцієнтами. Це така важлива теорема, яка пов'язує там і топологію, і диференціальну топологію, і алгебраїчну. Ну і зокрема ми побачимо, що оці твердження про відомі теореми, про типу формули Ньютона-Лейбніца або формула Гріна, оце інтегрування, або там формула Старгардського-Гаусса, це насправді вони мають гомотопічну природу, оці твердження. От навіть є такий ефект. Ну, але це в тому курсі. Отже, давайте ми почнемо з яка моя мета? Значить, сьогоднішня лекція буде присвячена означенню гомологій. Означення симпліціальних гомологій. Симпліціальних це такі специфічні групи. Групи симпліціальних гомологій. От я хочу про них сьогодні поговорити, розказати, як вони визначаються. Можливо, ви з цим уже стикалися, десь чули на якихось паралельних курсах, чи ну десь ще бачили, але от сьогодні ми попробуємо ще раз підвести базу і так акуратно поговорити про це, що це таке. Значить, сама суть, в чому геометрична суть гомологій? От якщо в нас є якийсь топологічний простір, наприклад, ну візьмемо там, давайте візьмемо тор. Так? От тор, чим він цікавий, що у ньому є тут багато дірок різної форми. Так? Тобто, по-перше, у нас є дирка, от візьму іншим кольором намалю, дирка от сюди начебто, так? От туди в цей бублик. Потім десь всередині якась дирка, причому ця полость, вона, ну, якщо тут вона начебто обмежена колом, так, таким, чимось одновимірним, то ось те, що всередині цього тора, воно заповнене, ну, це якби двовимірна така штука, яка обмежує якусь область. Так, оця дирка, вона область не обмежує, але все-таки вона, ну, це теж наче дирка, от в нашому такому розумінні. І от гомологія, ну або ще може, дивіться, якщо ми візьмемо, то давайте ще на цьому торі ще зробимо дирку на межі. Так? О. І тут ще теж є дирка, отака. Тоді оця вся поверхня, уже тор, він уже не буде диркою. Ну, він уже не буде полостю, яка щось обмежує. Так? Того, що у нас є можливість туди всередину залізти. Оце якісь такі трохи невнятні, може, формулювання, але ми їх чітко відчуваємо, насправді. Ну, зрозуміло, про що я говорю. Так от, більш-менш. І от гомології – це якраз спосіб формалізувати оці геометричні такі спостереження, які ми бачимо. Виявилося, щоб правильно це зробити, треба вводити навіть групи. Ну, давайте почнемо з такої речі. Значить, я буду працювати із специфічними топологічними просторами. А саме, мені треба буду розглядати простори топологічні, які, от я тут напишу, склеєні з симплексів. Значить, симплекс це буде, поки що так все на пальцях. Симплекс це буде щось типу точка, відрізок, двовимірний це буде такий трикутничок, трьохвимірний це буде піраміда. Ну і багатовимірний це щось якісь аналоги от таких от геометричних
об'єктів. І тепер, якщо простір можна склеїти, тобто підігнати по межі от із таких от кусочків, то такі простори будуть називатися поліедри. От вони, оці всі простори, склеєні симплексами, будуть називатися поліедрами. Ну, наприклад, давайте візьмемо самий простий приклад. Якщо взяти там відрізок. Відрізок – це вже поліедр, бо він прямо є одним таким от симплексом, одновимірним. Я теж дам означення, що таке точно симплекс, як ми будемо розуміти. Оце поліедр. Але ми теж розуміємо, що в принципі цей відрізок можна склеїти і так отримати. Склеїти його там з 4 відрізків, чи з 10, чи з 100, наприклад. І оце розбиття, да, або візьмемо там трикутник. Проведемо в ньому там щось типу медіани, чи висоти, чи незалежно, що це таке. Оце він начебто є симплексом, тобто він склеєний з одного симплекса. Але з іншого боку, його можна теж розбити на якісь більш мілкі деталі. Можна тут їх багато понамальовувати, щось такого. Так, отут, отак, наприклад, якось. Так? Отакі розбиття на симплекси які склеюються уздовж грани. Склеюються уздовж грани, уздовж своїх граней. У нас називатимуться триангуляції. Ви теж, мабуть, чули це слово. Тобто ось триангуляція, відрізка на кілька відрізочків. Ось теж, ага, тут це не симплекс. Ось от сюди треба дописати. Так, таку штучку, а це чотирикутник, значить, ну давайте я добавлю туди, наприклад. От щось таке. І от виявляється, що якщо вже простір наш розбитий на такі кусочки, то далі там є специфічні закономірності між оцими кусочками, які вже саме розбиття конкретного простору, там є певні закономірності на те, як він може бути розбитий. Тобто не завжди, наприклад, ну, давайте подивимося простий приклад. Якщо ми беремо відрізок, так, і порахуємо, от позначимо через, ну це фактично розбиття відрізка, ми відрізок розглядаємо як граф от, в нашому звичайному розумінні. То ми бачимо, що у цій тріангуляції вершин у нас дві, а ребер у нас одне. Якщо ми його розбили, наприклад, одною точкою, то дивіться, появилася одна вершина, але вже ребер у нас тепер стало два. І в загальному випадку виявиться, що якщо ми цей відрізок розбиваємо хоч там сотню частин, то у нас має місце таке співвідношення, що вершина мінус ребра у нас завжди буде одиниця. Оцей ефект ми добре знаєте. Я думаю, що там десь в 5 класі, мабуть, такі задачі розв'язують. От якщо у вас є колода, так, то питання, наскільки її треба, скількома частин, скільки розрізів треба зробити, щоб, наприклад, отримати три куски. Ну і ми знаємо, що там, ну, в даному випадку треба два. Там є прямо формула така, діти починають розуміти. От. Але в цьому сенсі тут вершин на дві менше. Так? Тобто, якщо додати дві вершини, то фактично те твердження – це твердження про ось таке число, різниця між числом вершин і числом ребер. Оце, тобто, наприклад, не може бути розбиття відрізка на симплекси, на кіль, так, що, наприклад, там у нас вершин буде там 10, а ребер буде 8, чи щось таке, чи 18, чи 15. Специфічні співвідношення про те, що якщо у нас із симплексів ми утворили якийсь геометричний об'єкт, то от, там є додаткові закономірності, які пов'язані саме з топологією оцього простору. От якраз гомології дозволяють якусь частину топології витягнути. Не повністю, що важливо, що буває простори, у яких навіть типу розбиття на оці симплекси, на кількості симплексів будуть, ну, так би мовити, якщо у нас є от один простір може бути, другий простір може бути, отут ми їх розбили, може бути два розбиття, що простори не гомеоморфні, але кількості симплексів у всіх розмірностях однакові. Такий ефект може бути, і ось оце гомології не завжди відслідковують. Тобто гомології не завжди розрізняють такого типу простори. Ну, пізніше теж ми там зможемо чіткіше сформулювати, що це значить. Але по меншій мірі гомології – це дуже сильний інваріант, який багато чого
дозволяє отримати і правильно виразити певні геометричні ефекти, які ми спостерігаємо в оточуючому світі. Ну, оце приблизно така загальна канва, які, що треба собі уявляти для того, щоб далі там працювати більш формально. Чи є питання, скажіть мені, будь ласка? Немає. Немає. Добре. Хорошо, значить, ну давайте тоді перейдемо до строгих означень. Отже, ну, мабуть, тоді щас, з чого почнемо. Давайте почнемо. Я все-таки думаю, що краще, мабуть, побачити. Давайте ми попробуємо пообчислювати трохи. Я покажу загальну схему, щоб ми. А вже далі якісь деталі ми будемо розбирати на наступних лекціях. Отже, ми сьогодні краще подивимося з певні способи обчислення гомології. Що це таке, щоб побачити на пальцях, як це робиться. Давайте візьмемо якийсь простір, який розбитий на такі на відрізочки і точечки. От, наприклад, візьмемо трикутник. Отакий. Отже, він складається, якщо ми його так склеїмо, він складається з трьох відрізків. Так? І в нього є три вершини і три відрізки. Отакі. Значить, що ми робимо? Давайте візьмемо таку річ. Давайте тепер, ну от у нас є тут А, Б, С. Так? Три вершини, а ребра давайте позначимо там якісь F, G, H. От, позначимо три ребра. Тепер я хочу закодувати, скільки, описати, скільки в мене є всього в цьому, ну, може, я ще давайте і середину теж закрашу, нехай це всередині буде теж трикутник, це буде є, позначу. От, отак. Так? Тепер давайте я випишу, скільки в мене всього в кожній розмірності. Значить, у мене вершин А, Б, С, ребер, у мене ребра такі F, G, H. Ага, Богдан написав, що він не буде. Так? І граней, тобто двовимірних уже оцих, у мене одна. От така. Що я роблю? Давайте я тепер візьму, наприклад, я хочу тепер зафіксую якусь комутативну групу. Наприклад, візьму групу цілих чисел. І розгляну вільну абелеву групу ось такого рангу, скільки тут елементів. Тобто, ну, фактично розгляну модуль, у якого базиць якого є формально ці ABC. Тобто я беру отакий простір Z на Z на Z, і це формально це будуть такі лінійні комбінації NA плюс MB плюс там якесь PC, де N, M, P це просто цілі числа. Тобто розглядаю формальні лінійні комбінації оцих трьох вершин. Ну, врешті-решт його можна, якщо А, Б, С занумерувати, сказати, що це перша, друга, третя, то це просто елементи цього простору, цієї абелевої групи, це просто трійки цілих чисел. Все, додавання теж по координатне, якби тут більш-менш все стандартно. Тепер ребра. Значить, з ребрами давайте домовимося таку штуку, що я введу на них те, що називається далі, на ребрах, я введу, тут напишу слово орієнтацію. Тобто я от буду казати, що моє F це не просто ребро AB, а це саме, там скажімо, AB в такій послідовності. Причому тут я можу написати BA, але от я домовлюся, що от оце, саме оце ребро буде, ну, F буде таким. Я, в принципі, можу написати, що це і BA. Так само давайте візьму G, нехай G буде, як і хочете, це B, наприклад. І нехай H це буде там AC. Ну і можна мислити собі, що оця орієнтація це типу вибір напрямку. Тобто я тут, ага, значить від А до Б, то я сюди поставлю напрямок, від С до Б, то я теж сюди поставлю, а від А до С поставлю, наприклад, сюди, в цю сторону. Оце така картинка. Ну і відповідно, я тепер хочу розглядати, теж у мене тут три ребра, значить я хочу розглядати теж формальні лінійні комбінації з цілими коефіцієнтами, але вже оцих ребер.
Тобто у мене буде якесь знову NF плюс MG плюс PH, знову NMP теж належить цілим числам. Ну і тепер у цьому просторі я хочу ще домовитись таке, що BA у мене повинно дорівнювати мінус AB. Тобто якщо я, ось що я хочу зробити, я оце ребро беру. Так? Якщо я геометрично, я собі хочу мислити, що якщо я візьму це ребро із знаком мінус, то це те саме ребро, яке просто направлено в іншу сторону. Нічого більше, але от геометричні такі, ну, відчуття, що оце число ребро з від'ємним знаком означає, що я якби беру його в протилежному напрямку. Ну, а якщо, наприклад, я беру там 3AB, так? Тобто 3F, то це означає просто, що я беру 3 таких ребра. Іншими словами, ось оце, от якщо подивитися тепер на оці лінійні комбінації, отут може, ну, не дуже тут там з цими числами, з лінійною комбінаціями вершин, може це не зовсім там буде чітко, але от ось оце можна мислити собі таким чином, що якщо в мене є, наприклад, 2F мінус 3G плюс там 17H, так, то це означає, що я беру 2 ребра F, далі беру 3 ребра G, але тільки знаком мінус, і це фактично я їх беру отут, отак от. Просто ті самі ребра, але начебто в протилежному напрямку. Ну, відповідно, 17H, це значить я беру оцих H 17 штук. H, оце буде типу мінус G 3 штуки, а це буде 2F. От це корисно собі елементи оці формальні лінійні комбінації, корисно мислити собі саме таким чином. Що це просто якась така набір дубльованих, ну, якісь кілька дублей оцих ребер. Причому, якщо ми беремо знаком мінус, значить, що це просто ребро взяти в протилежному напрямку. Ну і аналогічно у мене тут, якщо з вершинами, то трошки складніше. Вершині треба, типу, знак приписати. Тобто у мене, можна вважати, що у мене вершина, наче, грубо кажучи, покрашена в два кольори. І от якщо додатньо, то це один колір, що від'ємний другий колір. Якщо нуль, то значить, ну, її от в цьому наборі, в цій такій групці вершин, її просто немає. Ну і нарешті от третє з цими гранями. Значить, у мене тут одне воно. Я беру абелеву групу, яка має... яка породжується все цим. Тобто це просто комбінація вигляду NE. Знову ж таки, N належить Z. І от тут ще цікавіше, що, наприклад, знову таки, якщо є, наприклад, я беру E, то це моє ось оцей. Припустимо, давайте, знаєте, як? Давайте він буде покрашений, наприклад, отут він буде з цього боку, він буде отаким голубим, а, наприклад, із якогось другого боку, давайте зеленим, а з того боку він зелений. Оцей трикутничок, так? А з цього боку голубий. То я домовлюся, що, наприклад, якщо я беру, от беру, наприклад, там 5Е, то це означає, що я беру 5 оцих голубих трикутничків. Ну, а відповідно, якщо у мене тепер, наприклад, мінус 7Е, то це означає, то я геометрично собі повинен мислити, що це 5 тільки зелених трикутників. Тобто цей самий трикутник, але він перевернутий на другу сторону. От, я отак. На увазі 7, мабуть. Ой, вибачте, 7, да, дякую. Оце, ну, те, що я розказую, це якби врешті-решт, що ми хочемо моделювати. От які наглядні такі речі, як ми їх хочемо алгебраїчно описувати. Так, зрозуміло. Якщо б у нас була ще піраміда, то там треба, ну, грубо кажучи, її теж треба брати, ну, якби вивертати назовні. Формально це визначається словом орієнтація, і, ну, от зараз ми пізніше подивимося, що це точно значить. Як собі мислити. Ще один із способів, як представляти, скажімо, в трикутничках. Давайте ми візьмемо. Я беру цей трикутник. Тут можна ще по-іншому вводити те, що називається орієнтацію. А саме, давайте я візьму... Ага, значить, я хочу тепер... Я отут погано сказав.
як правильно вибирати цю орієнтацію. Давайте знову таки я є, запишу як послідовність вершин. Якому хочете напрямку? Наприклад, А, Б, С. Можу записати як Б, А, С. Тут скільки у нас там? 3 факторіал різних варіацій. І от оці послідовності, так? Ну, давайте випишу їх. А, С, Б. Потім, що у нас тут ще є? Це погано почав писати. Б поставлю на місце. Це А, Б. Циклічний сув не впливає на орієнтацію? Так, да, давайте зараз подивимося. Зараз розберемо, як правильно це робити. Так? В чому? Тепер А, ну, окей, хай буде так. Б, С, да, і ще буде С, Б, А. Я трохи треба було, ну, зазвичай там першу букву міняють. Окей, поміняли ці. Значить, в чому суть? Що, от ви знаєте, що в цих перестановках є такий інваріант, який називається парність перестановки. Тобто дві перестановки кажуть, що вони належать, ну, задають, мають однакову парність, якщо перехід від однієї до другої відбувається за парне число транспозиції. Наприклад, якщо оцю скажу, що вона парна і позначу знаком плюс, то ця, бачите, отримана однією транспозицією, ця не парна. Відповідно, ну от ви знаєте, що якщо ми з А, Б, С, от Катя, що ви питали, циклічний сув. Циклічний сув відбувається, це треба сюди пересунути. І це робиться за два кроки. Тобто я спочатку, наприклад, що я повинен зробити? Це переставити. Буде А, С, Б, а потім ще один крок – С, А, Б. І ми маємо тут дві перестановки. Це значить, що С, А, Б, вона теж буде мати ту саму парність, що і ця. Так? Відповідно, що тут відбулося? А, Б, С, оце теж мінус, да? Бо тут одна оця транспозиція. Тепер, давайте глянемо, що ми ще можемо тут зробити. Які тут? Оці, наприклад, дві. Да? Тут А, Б, а тут А, Б отакі. Значить, якщо це мінус, то це повинно бути теж плюс. Да? Бо ці відрізняються на одну транспозицію. Значить, у них міняється парність. Ну, відповідно, оця повинна бути знаком мінус. Тобто, правильне поняття орієнтації – це треба вибрати послідовність вершин. Ну, і в цій ситуації, якщо я виберу, що, наприклад, давайте ті, що з плюсом, буду позначити їх оцим голубим кольором, от, а ті, що з мінусом, буду позначати зеленим, то фактично це означає, що я прохожу, начебто, ребра голубим кольором, прохожу в цю сторону. Отак. Да? Отак будуть проходити. І це буде мої вершини. Прохожу да, ну, фактично, вершини прохожу в такій послідовності. О. А відповідно, якщо я тепер хочу в зелене, то зелене буде проходити просто в протилежній. От в цю сторону це в мене буде А, Б, С. Да? І ми бачимо дійсно, що якщо я хочу Б, А, С, то всі Б, А, С. Ось воно. Отут, який ще з мінусом, АЦБ, значить це АЦБ, це теж в цю саму сторону. І тут СБА, це теж в цю саму сторону. А оці там, де плюс стоїть голубий, то воно обходить в протилежному напрямку. Тобто оця орієнтація, це така формальне означення, ось воно, бачите, отут, де однаковість означення. Що от я тут казав, беремо послідовність вершин, що А перша, Б друга. Так? Якщо міняємо їх, застосовуємо транспозицію, то оця річ наче міняє знак. Ми приписуємо їй знак мінус. Відповідно, тут так само, що застосували транспозицію, помінявся знак. У мене запитання. У нас, оскільки зараз всього 3 вершини, то циклічний сув і парні-непарні перестановки, по суті, вони якось збігаються. А якщо у нас буде більше, ніж 3 вершини, то там можуть бути перекрути, наприклад. Буде теж певна перестановка і будуть перекрути. Це ж не буде те саме. Ні, не буде те саме. Ні. От якраз в вищих розмірностях ситуація складніша. Чого я саме оцю от, найбільш простий випадок до двовимірного? Тут оцю орієнтацію можна мислити собі таким чином. З одного боку, це і обхід по кругу, ще теж зручна інтерпретація, що це просто ми перевертаємо його на іншу сторону, це насправді має дуже чіткі, ну, ми побачимо, що таке теж буває. І ось оця річ перевертання на другу сторону, воно, ну, це реальні життєві ситуації, в яких ми, ну, в яких ми можемо це спостерігати. От. Того, да, в вищих, якщо у нас більше вершин, то дійсно там вже може бути складніше якісь речі, але все рівно ми говоримо про орієнтацію симплекса, вибір орієнтації симплекса. Це просто послідовність, це нумерація його вершин.
Тобто, якщо в мене, наприклад, якщо я беру якийсь там симплекс чотирьохвимірний, так, нехай тут будуть вершини А, Б, С, Д, то я можу записати А, Б, С, Д, ось оцей набір задає, там, нехай я просто домовлюся, що це, оцю орієнтацію я позначатиму знаком плюс. А якщо я буду проходити, наприклад, в цьому порядку, це буде знаком мінус. Я можу перепозначити. Я маю на увазі, що тут не тільки буде плюс і мінус, тут же, наприклад, буде більше, мабуть, орієнтації, а не дві. Ні. Справа в тому, що я говорю про парність перестановки. Ну, я зрозуміла, добре. А тоді в вищих розмірностях це не будуть еквівалентні речі, по суті. Ну, циклічний порядок – ні. Ага. От. А так, дивіться, значення парності перестановки – це фактично… Ну, от як собі треба мислити? Давайте я нагадаю, як парність перестановки, в чому суть? Значить, ми повинні... Ну, я розумію, що таке парність перестановки. Я маю на увазі, що саме еквівалентність цих орієнтацій не задається парністю перестановки. Задається парністю перестановки. В вищих розмірностях теж? А, в вищих розмірностях, у всіх розмірностях. Орієнтація симплекса – це просто вибір. Ми беремо його вершини, записуємо в якійсь послідовності, яку захочемо, і її називаємо додатньою. Ну, добре. Все. Тоді всі, ну, це теорема з алгебри, що всі, ну, що парність це є, що це інваріант. Ну, точніше не так, що всі перестановки розбиваються на два класи. Я нагадаю, давайте ще раз. Якщо в мене є якась, в чому суть, як її обчислювати? Нехай у мене є там 5 символів, запишу довільним чином. Там 1, 5, 3, 4, 2. Просто циклічні суми, вони не вичерпують рівно половину перестановок. Тільки в цій розмірності от 3. Ну так, да, я ж про це. Да. А в вищих розмірах ні, звичайно ні. Циклічні суми ні, там, ну, там більш складні можуть бути ситуації. Ви просто можете, ну як, оці візьмемо, переставимо, і ці два переставимо. От, будь ласка, 2 транспозиції, значить, і це теж парна перестановка. Окей, і це задає ту саму орієнтацію, правильно? Ну, і ми домовляємося, що це одна й та сама орієнтація. Окей. Ми домовляємося просто. Тобто ми називаємо просто вибір, всі перестановки з, там, скажімо, з N елементів завжди розбиваються на дві частини. Ті, які отримуються одна за одною парною кількістю, тобто одна група складається з тих, які... Ні, не так. Кожна з них, значить, зараз, всі перестановки з N символів розбиваються на дві частини. Так? От одна яка частина, друга частина перестановки. Так що перехід звідси сюди, от яка перестановка, якщо ми застосуємо непарне число транспозицій, довільне, ми попадемо сюди. Якщо до цієї застосуємо непарне, ми попадемо сюди. А перехід між цими відбувається застосуванням парної кількості транспозицій. Угу. Так? Добре. Так от, давайте подивимося тепер, тобто що ми змогли зробити? Я ще раз перемалюю цю картинку. Значить, у мене є ще раз трикутник такий. Тут є 3 вершини А, Б, С. Тепер є ребра F, G, H. Значить, я їх от в такому напрямку орієнтував тоді і подивився на орієнтацію, яку голубенька була додатня. Так? І орієнтація оцієї грані є, вона, от я домовився, що вона додатня отака. От таке приблизно мені. Тепер, що я хочу зробити? І далі я тепер от випишу, що в мене є, і в мене вийшло в розмірності, значить, у мене, ну, в розмірності 2, в розмірності 2, 1 і 0, у мене виходить тут одна, один симплекс, так, який породжується оцею буквою Е. Тут 3, які породжуються F, G, H, так? І тут теж 3, які теж породжуються A, B, C. Це вільні абелеві групи.
Так от тепер наступна річ. Ми хочемо тепер закодувати ось оцими групами, ми тепер хочемо закодувати, яким чином оці симплекси входять, як вони склеюються один з одним, або, грубо кажучи, описати межу кожного із цих симплексів. От ми так можемо собі побачити, що межа оцього є, це три ребра F, G, H. Так? Межа F – це просто A і B. Ну, а межа оцього нашого просто точки, будемо вважати, що це 0. Іншими словами, як я хочу це сформалізувати? Я хочу побудувати гомоморфізми тут, які називаються граничними і позначаються таким чином. Причому я просто візьму скрізь і далі подописую нулі. От уявіть собі, що врешті-решт у мене така довга послідовність нескінчена, яка нулями починається. Фактично у нас немає більше нічого, в вищих розмірностях немає нічого, і там просто нулі. Потім вона фактично нетривіальна, вона тільки ось у цих трьох місцях, і далі знову нуль туди. От якщо в мене є, і це, і зараз ми ці гомоморфізми обговоримо, але загальний принцип для того, щоб визначити, що таке групи гомологій, то він, все треба стартувати от із цієї конструкції. Тобто, якщо у вас є більш складніший якийсь там простір, наприклад, нехай уявімо собі, що тут заповнено, а тут пусто. Так? Отут пусто. Знову таки, я ввів якісь орієнтації, які мені подобаються, куди хочу їх там понаправляв. Так. Тут так само ввів напрямок, куди хочу. В результаті я бачу, що у мене тут вершин 1, 2, 3, 4. Значить, у мене буде 4 вершини. Беру в Z4-му. 1, 2, 3, 4, 5. Значить, буде 5 ребер. І у мене один тільки цей буде Z. От. І тепер знову я по цьому побудую свої гомоморфізми. Тут зручно подописувати нулі. От для цього такої тріангуляції, такого простору, трикутник, до якого приклеєна дуга, для нього буде по заданій тріангуляції, тобто розбиттю на симплекси такі, для нього буде ось таку я можу побудувати, побудую послідовність груп і гомоморфізмів. Для оцього у нас відповідно така. І ви зможете, якщо у вас є довільний простір, нехай на ньому навіть 1000 там симплексів, які склеєні і в вищих розмірностях, і пірамідки, і може ще в вищих, треба тільки правильно зрозуміти, що це значить. То по ньому можна побудувати ось таку річ, яка називається, тепер я назву слово, це називається ланцюговий комплекс. І це називається ланцюговий комплекс, значить англійською мовою, ми ще не побудували ці гомоморфізми, але побудуємо. Значить, я напишу тут ще ланцюговий комплекс. Щось вже розучився писати якось. Тепер англійською, значить, російською мовою вони називаються цепной комплекс. І англійською називається chain комплекс. Якщо ви будете читати там різну літературу, щоб розуміти, що це одне і те саме. Отже, по довільному такому поліедру, по тріангуляції поліедра, будується ланцюговий комплекс. І вже із нього обчислюються групи гомології і когомології. Оце загальний принцип, як взагалі відбувається робота із групами гомології. Що врешті-решт завжди треба, що ми завжди маємо таку послідовність груп і гомоморфізмів, і з неї якимось чином там щось далі витягли. Зрозуміло, да, підхід загальний? Так. Хорошо, добре. Давайте тепер, як будуються гомоморфізми. Значить, оці гомоморфізми гамма, це їх називають навіть граничними гомоморфізмами. Граничні гомоморфізми. Саме слово граничне означає, що вони якимось чином описують границю. Ну і дивіться, граничні задаються таким чином, що якщо у нас є границя є, тобто треба, ще раз подивимося, оце вільні абелеві групи. Це значить, що будь-який гомоморфізм із цієї групи кудись достатньо задати на базисних векторах.
Тобто, якщо ми знаємо, куди перейшов базисний вектор, то лінійна комбінація, кожен елемент є лінійною комбінацією базисних векторів, ми його переводимо в лінійну комбінацію образів з тими ж самими коефіцієнтами. Тому насправді достатньо зрозуміти, як взяти границю оцього є. Ну і тут навіть нам орієнтація підказує, що якщо ми, давайте подивимося, з чого складається границя оцього є. У нас специфічно є орієнтація тут. І ми бачимо, що якщо ми будемо проходити так межу от цією орієнтацією, то F має ту саму орієнтацію, що вона списується з є. Іншими словами, я хочу сказати наступне, що границю є, я можу, тобто це є, звідси відобразити сюди в такий елемент F мінус G і тепер знову мінус H. Зрозуміло, да, яка штука? Угу. Отут у нас по контуру наче напрямок заданий, і якщо ребро має той самий напрямок, то ми його в межі записуємо знаком плюс. Якщо воно має протилежний, знаком мінус. Все. Ну і хочу зауважити, що в принципі це комутативна група, тому взагалі, коротше, я міг би написати мінус H мінус G, це таке, це все досить відносно. Ну, це, тобто тут це комутативні групи ось тут. Далі, дивіться, візьмемо, давайте тепер, у мене ще є три ребра. Так от я хочу, зараз я трошки може зроблю менше, щоб у мене все влізло сюди. Ага, о. Тепер далі, я хочу взяти границя F, так, це вже ось тут, отут базисний елемент. Границя F відповідно буде, давайте подивимося, як, це напрямок з А до Б. Так? І в цій ситуації границю я хочу записати таким чином, що це буде B мінус A. Тобто B, ми приходимо в оцю кінець я беру із знаком плюс, а початок беру із знаком мінус. Ну, відповідно, якщо далі записувати, то границя G яка буде? Давайте от попробуйте проговорити. B мінус C. Так. Так. І відповідно границя H? C мінус A. Так, C мінус A. Що тут цікавого, якщо от чим цікаві ці гомоморфізми? Що, припустимо, ми поміняємо орієнтацію. Наприклад, я хочу взяти, ну от у мене H це за означенням AC, да, в цьому напрямку. І я домовився, що CA це у мене мінус AC. Тобто це мінус H. Відповідно, якщо я візьму границю CA, так, тобто вже в тому напрямку. Тобто це буде що таке? Я повинен записати це як А мінус С. Правильно ж? Угу. От, а це А мінус С. Це насправді мінус границя H. Ну і так як границя оце, це гомоморфізм, то це границя від мінус H. Тобто оці гомоморфізми, ми побачимо зараз, як вони визначаються в загальному випадку, але важливо собі, ну, от, точно розуміти, як це виглядає в розмірностях 0,1,2. Бо це дає правильну інтуїцію, можна відразу багато чого геометрично бачити, ну а формальне значення, зараз ми теж подивимося зараз. Що, дивіться, що ці гомоморфізми, вони якось вони коректно визначені, от, узгоджені із отим способом вибору орієнтації. Тобто, якщо ми переставили там місцями два елементи, то, ну, тобто беремо фактично симплекс тільки з протилежною орієнтацією, то виявиться по наших означеннях, ми зараз подивимося, яке загальне, виявиться по загальному значенню, що цей гомоморфізм переводить зміну орієнтації симплексу, переводить його в елемент, який відрізняється знаком від границі. Вот. Ну і нарешті ми давайте ще домовимося, зараз подивимося в цю всю картинку, а потім уже попробуємо, ну, допроговоримо формальні означення, які ще тут потрібно буде дати. Ну і нарешті ми давайте візьмемо ще границю А, нехай буде границя B, і це буде границя C, і дорівнює нулю. Просто через те, що в нас тут, ми домовилися, що в розмірностях там мінус один, у нас вже нема нічого. Так, зрозуміло? Оце загальний принцип, як будувати оці гомоморфізми.
Тобто, якщо в мене є поліедр, дуже складний, я не знаю, ну, стілець, на якому ви сидите зараз. Якщо ви уважно на нього подивитесь, його реально можна собі представити, що він склеєний з якихось таких пірамідок. Ну, там, практично всі речі, які зараз перед вами, я не знаю, що перед вами, але я впевнений, що ну, там, перед вами точно немає там, канторової множини, наприклад, чи якоїсь там сніжинки Коха, чи щось такого. Що більшість речей, які ви бачите перед собою, це реально, це поліедри. Це те, що можна склеїти із відточок, відрізків, трикутничків і пірамідок. Ну, як мінімум, там поверхні чогось, то вони склеюються із трикутничків. Якщо щось об'ємне, то це найчастіше з піраміди. От. Якщо ви тепер візьмете і розіб'єте ось цей геометричний об'єкт перед вами на такі от симплекси, то по ньому можна виписати відповідні групи ось оці. Тобто у вас там буде тисячу якихось вершин, там 500 ребер, там ще там якась кількість, мільйон якихось ну, цих от трикутничків, може ще пірамід, ще трохи більше. От. І ви можете для кожну з них орієнтувавши, вибравши на них орієнтацію, от таким чином, як вище, побудувати далі граничні гомоморфізмності. Зрозуміло, да? От можна собі попробувати, щоб натренуватися, як рахувати гомології, то врешті-решт, от перший крок це от точно виписати цей ланцюговий комплекс. Ну і він так виписується. Зрозуміло, що якщо, ну що тут, давайте я ще кілька слів скажу, що якщо, наприклад, ми беремо, я тут звичайно напишу, от взяли трикутничок оцей, ну там порахували для нього, але я можу його, в принципі, як топологічний простір розбити от на таку кількість. Бачите, я відразу в мене трикутничків був один, стало три. Ребер тут стало більше, і там і вершина на одну збільшилась. А можна ще сильніше подробити, і ще сильніше подробити, і так далі, і так далі. І до чого, і це приводить до того, що ми можемо мілко це все дробити, але оці групи, розмірності цих груп, вони дуже сильно ростуть. І реально якісь проводити якісь конкретні обчислення, коли в нас тут якісь мільйони цих симплексів, воно дуже складно. І тому оце була одна з причин, через які придумали те, що називається кліткові комплекси, які ми обговорювали попередній раз, і, ну, і ще про них ми поговоримо пізніше. Що є способи, які дозволяють трошки ті самі гомології рахувати більш простим чином, просто розбивати вже не на трикутнички, а розбивати на якісь такі області, які гомеоморфні відкритим дискам. Ну, але це пізніше. В першу чергу, це один з важливих моментів навчитися, ну, зрозуміти, як будуються саме симпліціальні гомології, тобто гомології от таких поліедрів. Отже, ну, хорошо, побудували ми собі. Ну, окей, більш-менш зрозуміло, як оце будується. Так? Можна навіть матриці виписати, якщо на те пішло, то можна навіть виписати матриці. Що от ми, наприклад, гомоморфізм із Z в Z3, так? Він задається якою матрицею? Значить, нам треба що, брати одновимірні, так, вектори і отримувати трьохвимірні. Це означає, що тут матриця буде стовпчик такий. Тепер базисні вектори ми занумерували F, G, H, і ми бачимо, що ну, а є це одиниця ось у цій групі. Це просто одиниця. Значить, відповідно, треба має координату 1, точніше. Оце є, має координату 1 ось у цьому, ну, цьому модулі. Відповідно, оця матриця матиме вигляд який? 1, мінус 1, мінус 1. Так? Якщо там відображення в Z3, то значить це буде, я повинен що, підставляти сюди вектори розмірності 3 і отримати знову розмірності 3. Це буде матриця 3 на 3. Ну і дивимося, значить, у мене як занумеровані? По вертикалі у мене стоять в цій матриці образи, так? Образи це які будуть ABC, а по горизонталі це будуть FGH. Правильно? Тобто я підставляю FGH і множу... Ні, подождіть, неправильно написано, да? Треба переправити. Скільки рівня? Да, тут я беру ABC і підставляю, і множиться ось на це. Оце будуть коефіцієнти. Ні, подождіть, зараз. Ні, FGH, вибачте. Оце FGH сюди підставляю, а множиться на ABC, так? Відповідно, якщо я беру F, то F має координату яку 1, 0, 0, да? І значить він, його образ повинен бути в стовпчик записуватися через координати. Значить,
А, отут буде АБЦ, правильно, а тут FGH. От, отак, да. Значить, тоді F – це вектор з координатом 1, 0, 0. Якщо, і тепер, якщо його помножу на оцю матрицю, то я повинен отримати перший стовпчик. І от я бачу, що F – це B мінус A. Тобто це біля A повинен стояти мінус одиниця, біля B повинен стояти одиниця, а тут 0. От. Так само B мінус C, да? Значить, це буде G. Це другий базисний вектор. Тобто образ буде другий базисний стовпчик, значить тут буде одиниця повинна стояти, отут мінус одиниця, там 0. Ну, а при C буде в мене C мінус A, значить у мене буде тут одиничка, тут 0, тут мінус 1. Так? Зрозуміло? Тобто можна ці самі, оце все, що ми тут попрописували, можна врешті-решт дати просто двома матрицями. Ну, а там далі нульові матриці. Отак. Так? Зрозуміло, що це ще один такий формальний спосіб, який, наприклад, якщо ви раптом захочете змоделювати це на комп'ютері, то от виписувати, ось, ну, писати тут через границі, це може дуже складновато, а так можна, в принципі, навіть, ну, там, швидко згенерувати матриці і їх, і брати, ну, там, щоб образи рахувати, просто помножили матрицю і все. Тепер, ну, хорошо, собі тут... Ну, подумаєш, теж собі написали. Поки що нічого такого особливо, щоб особливо щось може цікавого, ну воно якось так симпатично виглядає, але що це дає, не, може не дуже зрозуміло. Так от, це дає наступне, тут оці граничні гомоморфізми мають дуже, дуже важливу властивість, яка фактично і породжує таке явище, як ці гомології. Значить, мені треба, знаєте, що мені треба зробити? Я, може, це все скопіюю і перенесу туди. Зараз так зроблю раз. І... Ну, давайте оце. Оце скопіюю, сюди. І тепер все, що лишнє, я витру. Так, зайве ось це. І оце. Так, да, оце наш ланцюговий комплекс. От. Давайте подивимося, я стверджую, що так би, головна властивість оцих граничних гомоморфізмів така, що композиція будь-яких двох дорівнює нулю. Ну або ще пишу там d квадрат дорівнює нулю. Тобто, якщо ви застосуєте, берете який завгодно симплекс, застосовуєте до нього границю по цим принципам, тобто ви орієнтували межу, орієнтували симплекс, орієнтували грані цього симплекса, так, в даному випадку ребра, і потім обчислити двічі границю, то я стверджую, що завжди буде нуль. Вибачте, ну, але дельти позначаєте всі стрілки? Ну, да, ну, це теж такий спосіб спростити. Давайте позначати, ви правильно так, давайте позначати дельта 1. Тобто, звідки ми б'ємо, це буде це індекс той. Тобто дельта 0 це вже 0. Так, відповідно, дельта 3 це теж 0. Ну, і, не всі ж можна дельти композиції. Ні, мається на увазі, оці дельта, коли так пишуть, да, це теж це такий жаргон специфічний. Така. Коли так пишуть, то це означає, що ми беремо два сусідніх. Ті, які компоновані. Mm-hmm. Тобто формально треба писати, що то спочатку дельта і, а потім якийсь і плюс перша, а потім і. Отак. Так? Тобто ми застосовуємо там другий, потім перший буде нуль. Перший і з нульовим теж нуль, там сьомий з шостим теж нуль. Так? А от часто ви можете побачити таку хитру річ, що взагалі пишуть, типу, я поясню чому. Це насправді не дорівнює нулю. Значить, чого пишуть іноді так? Бо насправді часто замість оцього, замість такого виписування, іноді формально можна зручно зробити наступне. Давайте візьмемо пряму суму цих всіх груп. І відобразимо, і все задамо одним гомоморфізмом. Ой, я отак повинен написати. В принципі, я можу записати оце все одним гомоморфізмом. Да? Mm-hmm.
ну, як взяти просто, от, якщо, тобто це, оце вектор, модуль породжений Е, Е, В, Ж, Аш, А, Б, С. І я можу фактично відобразити, ну, тобто, знову таки, тоді є в мене оцей базисний, відображається от сюди. Ну, хорошо, хай в цей підмодуль, ну, в цей підмодуль. А ці елементи відображаються в цей підмодуль, а ці взагалі обнуляються. То можна виписати, ну, давайте подивимося, можна виписати матрицю там 7 на 7, так? Уже таку. Ну, і, значить, я тоді, мабуть, її краще тут розбити на теж блоки такі по 3, так? Щоб уже бути більш чітко. Ну і ми бачимо, що оця, як тепер, якщо я беру вектор 1, 0, 0, 0, то це в мене є. Значить, він повинен відобразитися куди? От, ось оцей, так? Тобто я фактично цю матрицю випишу таким чином, ось оце, оце 1, мінус 1, мінус 1. Все в мене буде отут. 1, мінус 1, мінус 1, так? Далі, тепер я беру, оце така матриця, тут будуть. Далі наступне, оце відобразиться куди? Відобразяться, відповідно, виразяться через АБЦ. Тобто в мене буде оцей, ось, зараз. Я зараз давайте теж скопіюю. Так? Отут я напишу таке. Отут напишу. Мінус 1, 1, 0, 0, 1, мінус 1. Мінус 1, 0, 1. Все, от розгляну таку матрицю, все інше нехай нулі. І тоді оцей гомоморфізм задається такою матрицею. Ну і тут видно, вона нільпотентна, і можна перевірити, що D квадрат відразу дорівнює нулю. Іноді цей формалізм, він теж зручний. Зрозуміло, так? Так, цікаво. Ну от іноді це теж зручно, там буває, там пишуть там такі хитрі точні послідовності, і ну, якщо ми дійдемо до спектральних послідовностей, якщо дійдемо, то там десь оце взагалі щоб скоро там це такі великі таблиці із кучу там всяких різних підгруп і різних гомоморфізмів, і там є певний такий спосіб, як якомога компактніше записувати такі досить складні, ну, складні, так би мовити, системи гомоморфізмів. Тому їх, ну, от іноді, оце так найбільш простий спосіб стискати. Ну, добре. Тепер же давайте перевіримо, чого це так. Беремо симплекс наш. От давайте дивитися геометрично, в чому суть. Давайте я візьму границю Є. Зараз, я хочу, мені треба кудись його перенести. Якщо вони проти, я оце зсуну вниз, так? Оцю матрицю кудись я десь її... О, я знаєте, що зроблю? Я її зараз отак зроблю. Це якраз піде туди. Оце я її зараз сюди раз, потім я її так роблю меншою. О, тепер Ctrl-X, а тепер сюди Ctrl-V вставлю, і я маю надію, що вона влізе. Да. І покрашую її іншим кольором. О, наприклад, так. А, от щоб отут воно буде у нас записано. А тут все-таки я буду працювати з цим гомоморфізмом. Так, значить, властивість така, дивіться. Давайте перевіримо, чому це так. Беремо границю Є. За означенням це що таке? Це буде F мінус G. Два рази границю Є беру. Я хочу двічі взяти. Значить, це повинна бути границя від мінус h. Так, обчислюємо далі. Це гомоморфізм, тобто це лінійне відображення, значить, воно, раз воно лінійне, то це буде те саме, що границя f мінус границя g мінус границя h. Дорівнює, обчислюємо. Границя f, це буде b мінус a. Границя g із знаком мінус. Плюс c мінус b. Так? Просто я беру... Границя h з мінусом плюс a мінус c. І ми бачимо. Що це 0. Да?
Клас. А в інших розмірностях просто буде те саме? Буде те саме, так. Буде те саме. Ключова ідея, що коли ми беремо двічі, от у цих всіх, якщо ми правильно введемо орієнтацію, то виявиться, навіть якщо у вас там те саме ребро, ну більше, наприклад, ребро це візьмемо, так? Ось оце ребро. Якщо ми введемо орієнтацію ось цього симплекса чотиривимірного, трьохвимірного, а потім візьмемо його межу, межа це буде сума відповідно оцих граней, тобто чотирьох граней. І от ідея така, що орієнтації так хитро підігнані, що оце ребро буде входити в ці грані з протилежними орієнтаціями. Як би ми не вибрали початкові орієнтації всього? От знову таки, якщо є трьохвимірний симплекс, то ми вибираємо орієнтації кожної з граней незалежно. От, оці ну, записали в будь-якій послідовності, яка подобається. Кожну грань записали в будь-якій послідовності, яка подобається. Кожне ребро в будь-якій послідовності, яка подобається. І от виявляється, що незалежно від того, як би ми тут не орієнтували, то оце ребро завжди війде в ці грані з протилежними орієнтаціями. І за рахунок цього, ну, мається на увазі, що коли ми двічі обчислимо границю, то воно завжди там буде, в одній воно з'явиться знаком плюс, а в іншій знаком мінус. І тому скоротиться. Ми ще перевіримо цей ефект, подивимося загальну, ну, формальні точні означення, але я все-таки хотів, щоб за ними, щоб ну, чітко було видно геометричні, що конкретно моделюється, які ефекти хочеться точно описати. Бо це важливо для того, щоб для чого ми це робимо, щоб ну, я ж тоді ще раз скажу цю думку, яку я дуже люблю повторювати, що математика займається моделюванням. І тому основна, ну, важливо розуміти те, от ті математичні конструкції, які ми тут вивчаємо, що конкретно вони моделюють. Де ми можемо їх побачити в реальному житті, щоб за допомогою, ну, щоб використати, щоб описати якісь конкретні явища, чи моделі, чи поведінки там якихось процесів. От. Тому в цій ситуації оце важливе спостереження, що при будь-якому виборі орієнтації симплекса, граней, ребер, у нас все рівно, коли беремо границю, то оце ребро, ну, коли беремо границю двічі, то це ребро війде з протилежними орієнтаціями. Так. Тепер, ну хорошо, що це дає? Оце я написав, що це головна властивість цього нашого гомоморфізму. Значить, це дає наступне. Давайте подивимося ще раз, що це, як це виглядає. У нас тепер, давайте, от ще раз, уявіть собі, що в мене є відображення А в Б, а далі в С, і тут якийсь там альфа, бета. І припустимо, що бета в композиції з альфа дорівнює нулю. Так? Ну, оце мої там границя-границя. Тепер, що це означає? Це означає, що бета дорівнює нулю на альфа від А. Правильно? Угу. Тобто альфа може бути не нульовим, але бета врешті-решт все обнуляє. А це значить, що, іншими словами, що це значить? Тобто альфа від А міститься в ядрі бета. Угу. Да? І от тепер ключове твердження, яке тут, ну дивіться, нехай це абелеві групи. То тоді ми можемо, раз оце підгрупа тут, тобто ось оце відображається в ядро наступного, от то, що композиція тепер у нас кожен раз двох дорівнює нулю, означає, що ми кожен раз попадаємо в ядро наступного. Тут хоп, попали в ядро наступного, тут хоп, попали в ядро наступного і так далі, оце скрізь. І тоді можна визначити оцей фактор. Можна визначити кер бета, фактор по альфа від А. Ну або пишуть, оце позначається тоді ім, альфа, так? Це типу образ альфа. А тут, відповідно, давайте теж напишу. Щоб уже так було. От, як це зазвичай? Ім альфа. І от ось оцей фактор, оце і є групи гомології. Група гомології.
Тобто в ситуації, коли в нас композиція двох дорівнює нулю, ну, група гомології, яка відповідає саме оцьому бета, оцьому Б. Чи група гомології ось у цьому місці, ось там де Б. Може трошки, ну, питання, як правильно, які залежить, це вже залежить далі від контексту, що означає це Б, які це альфа і бета, але в цілому ось гомології це якраз вони виникають в той момент, коли в нас є композиція двох гомоморфізмів, і так, що їх композиція двох нуль, це означає, що тоді образ міститься в ядрі наступного, образу цього міститься в ядрі цього. І значить у нас ми можемо тоді взяти фактор ось цей. Ядро бета по образу альфа. І оцей фактор, він називається група гомологій, або там в якихось ситуаціях когомологій. Це ті самі гомології, тільки там трошки чогось другого. І це просто фактор ядра по образу. Ну, давайте попробуємо подивитися в нашій ситуації, як це визначається. І я тоді оце перенесу нижче, бо я все-таки хочу дописати. Це сюди. Оце я синтекс перенесу вище. Чи мені теж не треба тут. Я на другу сторінку, щоб я все-таки міг Ctrl-X і тепер ставити, і тепер Ctrl-V. Так. А тепер я тут дам означення в цьому контексті. Значить, означення таке, що раз композиція двох дорівнює нулю, то це означає. Тобто оце отак от і плюс 1 дорівнює нулю. Це означає, що ядро, що образ і плюс 1 міститься в ядрі і. Отак. Це все, давайте тепер мені треба ввести позначення. Давайте ще. Ну, хорошо, окей, оцей факт, оце міститься. І тоді і та група гомологій оцього трикутника, оцього простору, з коефіцієнтами в Z, це за означенням ядро DI по образу DI плюс 1. О. Ну, в певному сенсі це, так би мовити, вся наука. За виключенням того, що які в них властивості і взагалі обчислення гомології це така досить складна річ, бо ми побачили, що ми можемо там розбити цей трикутничок на більшу кількість менших трикутничків і відповідно відразу ці групи стають дуже-дуже великими і якось всі гомоморфізми обчислювати і там співвідношення між цими ядрами і границями це ну, між ядрами і образами. Там, ну, це така досить складна техніка. Але оце, в принципі, все, ну, все означення. Тобто, виписуємо ще раз, є поліедр, виписуємо по ньому отакий от ланцюговий комплекс, і далі він автоматично має цю властивість, що композиція будь-яких двох гомоморфізмів 0, і далі ми обчислюємо в кожному місці і фактор групи ядер по образу. І це називається іта. Група гомологій X, ну, цього нашого, оцього X, це наш X, нехай буде, це наш простірік, з коефіцієнтами в групі Z, наприклад. То ми, в принципі, можемо замість Z брати якусь іншу абелеву групу. Нам, насправді, отут можна брати лінійні комбінації не тільки з... Не тільки з цілими коефіцієнтами, а можна брати там коефіцієнтами дійсними або якимись там скінченого поля, або взагалі щось складніше, з довільної абелевої групи. Давайте я зроблю. Давайте перерву зробимо, так? Зараз 17.10, давайте до 17.20, наприклад. Зробимо перерву, а потім обговоримо, що не зрозуміло, і спробуємо подивитися загальні конструкції, ну і попробуємо порахувати ці конкретні групи гомологій. Добре. Отже, продовжуємо. Значить, наша мета, ми ще раз визначили, дали означення. Це тут.
Отже, ми взяли такий трикутничок, так, виписали, обчислили для нього, виписали оцей ланцюговий комплекс і зрозуміли, що границя кожного симплекса дорівнює нулю. Так, так само, якщо взяти в більш простій ситуації границя ребра, якщо візьмемо границю F, наприклад, два рази границю F, то це буде границя від чого? Від B мінус A, так? Це буде границя B мінус границя A, але обидва оцих нулі, просто того, що в нас немає, ось тут уже немає нічого. Це ну, граничний нульовий гомоморфізм, він дельта нуль, це, він відразу нуль. Тому якби тут тривіально, і от нетривіальний кусок, це таке міркування, що спостереження, що границя, ну, два рази взята границя оцього є, дорівнює нулю. Ну і давайте попробуємо обчислити гомології. Я пропоную почати з чогось більш простого, так, бо ми потім до цього дійдемо. Бо може тут не дуже видно. От давайте візьмемо якийсь більш простий випадок і попробуємо на ньому поступово подивитися, як ці гомології взагалі утворені. Я пропоную взяти найпростіший випадок, наприклад, давайте візьмемо відрізок. Якраз заодно потренуємося на таких мілких просторах, щоб і чітко виписувати групиці. Може навіть ще простіше. Нехай у мене мій простір складається з трьох точок. От нехай у мене X, це просто буде три точки. А, Б, С. Так, відповідно, тоді комплекс матиме який вигляд? Значить, це буде Z в кубі, так, це нульової розмірності, і далі нулі. Правильно? Угу. Так, відповідно, ну і дивимося тоді, оце граничний перший, це граничний нульовий. Значить, у нас тоді є єдина ненульова група H0, оцього нашого х з коефіцієнтами в z. Це за означенням, що таке? Це треба ядро d0 фактор по образу d1. Дивимось далі. Значить, Д0 у нас нульовий гомоморфізм. Це значить, що його ядро вся оця група. А образ, оцей Д1 це теж нульовий, значить його образ це нульова підгрупа, тобто треба профакторизувати фактично по нульовій підгрупі. Ну і це відповідно Z куб. Так, от такі елементарні обчислення, але тут зрозуміло, як це робиться. Всі інші групи, всі інші HIT-і, х з коефіцієнтами в z, дорівнюють нулю, бо у нас просто в інших місцях оця група відразу нульова. Раз вона нульова, то, ну, то автоматично ядро нульове, значить і фактор нульової групи, ну і образ буде нульовий. Тобто там всі інші будуть нулями, коли і не дорівнює нулю. Це перший приклад. Чи є питання, скажіть, по ось цьому обчисленню? Дуже простому такому. Немає, так? Да? Ну, що цікаво помітити, що якщо наш х складається, бачите, у нас тут три точки. Я спеціально тут це число виділю. У нас три точки, тобто кількість точок в х буде три. Ну і ви можете ті самі міркування, мабуть, показують, що якщо у нас і там буде, в х буде там тисячу точок, то тут буде тисяча стоять. І все те саме, і фактично і та група гомологій нульова буде складатися з тисячі точок. Тобто можна собі навіть таке зробити, що якщо x це, наприклад, складається там з n точок, то h0 x з коефіцієнтами в z буде z в степені n. Так? І відповідно hi x коли дорівнює нулю, якщо i не дорівнює нулю. Так, це можна навіть собі така лема. От спробуйте її довести. Ну, тут, в принципі, все є вже. Зрозуміло. А? Давайте складніше щось. Візьмемо складніше. Попробуємо наступне трохи ускладнити, але просто поступово. Нехай наш x тепер буде. Давайте візьмемо відрізок.
відрізок. Значить, у нас тепер оцих от вершин у нас дві. Вершини я позначу А, Б, і нехай це буде F. Дві вершини. Значить, у нас буде комплекс, виписується таким чином. Той, який породжений АБ, це буде Z2. Той, який породжений F розмірності 1, це буде Z. Тут гомоморфізм оцей граничний, ну і відповідно далі нулі. О, у нас вже може, в принципі, бути тут дві групи ненульових. Та, ну, по меншій мірі дві групи, H1 і H0. Знову, тут беремо граничний гомоморфізм, і він задається формулою «Границя F дорівнює B мінус A». Так, і нас тепер цікавить порахувати, давайте обчислимо групи гомології. Отже, перша група гомології нашого X з коефіцієнтами в Z буде дорівнювати. Значить, нам треба ядро, оце один, граничний один, фактор по образу 2. Оце 2. Так? Ну, давайте дивитися. Значить, ось оцей граничний гомоморфізм. Може, я трошки перенесу сюди. Таку перенесу. Так, да, правильно ж, правильно. Ось сюди. Тепер... Яке ядро цього гомоморфізму? Ось ядро цього гомоморфізму, оце гомоморфізм, іншими словами, це відображення із Z в Z2, так? Яке задається матрицею, ну, от, фактично це будуть пропорційні такому вектору, мінус 1, 1, так? Це у нас коефіцієнт при А, це коефіцієнт при Б. По суті, образ складається з чого? З елементів вигляду n мінус n. Правильно? Угу. Давайте подивимося. Зрозуміло? Друзі, скажіть мені, щоб всі зрозуміли, що ми обчислюємо тут. Катя, Іра, скажіть. Так, понятно. Значить, чи це ін'єктивне відображення? Тут яке ядро цього гомоморфізму? Тобто, які, ось оце, ми, значить, він ставить відповідність числу n, ось такий, вектор мінус n, n. Питання, який вектор переходить в 0? 0. 0, тільки 0. Це ін'єктивне відображення. А раз воно ін'єктивне, значить, що, то ядро буде нульовим? Ну, а образ тим більше нульовий. Значить, нульова, перша група гомології відрізка – це 0. Давайте так, щоб я точно виражався. Перша група гомології оцієї, ну, тріангуляції відрізка. Бо, можливо, якщо ми розіб'ємо його по-іншому, там, може, щось трошки складніше буде. Але, насправді, ми пізніше, ну, я думаю, що ми в цьому курсі зможемо довести, що це є топологічним інваріантом. Що якщо у нас є дві різних тріангуляції одного того ж топологічного простору, то групи гомологій відповідні співпадають. Ізоморфні. Там є певний спосіб, як утворити там навіть якісь канонічні, ну там від... Що між ними можна встановити ізоморфізм. А така яка еквівалентність між просторами має бути? Ну, якщо вони гомеоморфні, то вони, то їх групи гомологій співпадають. А, так, да, окей. От так, то в них, точніше, і гомеоморфізм між, значить, давайте ще раз, є два слова я скажу, бо це важливо розуміти. Є такі приклади, коли у нас є два поліедри, x1, x2, так, вони гомеоморфні, у кожного з них є своя тріангуляція, та у1, та у2. Тепер ми можемо, якщо є тріангуляція, її можна подрібнювати, так як ми оце робили, ну, дивилися, що тут. Ну, стандартний спосіб подрібнювати, давайте в кожному симплексі виберемо по вершині. Вибрали по вершині, по одній, всередині, де-небудь, де хочеться. І тоді, виявляється, можна проробити от таку конструкцію. Тобто розбити, наприклад, трикутник, от відрізок розбивається на 2. Так? Трикутничок розбивається тут уже на 6. Піраміда ще сильніше розіб'ється. Ми в центрі ще беремо вершину і потім, якби, грубо кажучи, беремо типу конус над границею.
Взяли точку і тоді його тут порозбивали. Оце називається, типу, барицентричне підрозбиття. Ну, ідея така, і головне твердження таке, що якщо ми беремо два барицентричних підрозбиття, у мене є мій, це буде теорема така. Якщо є x і є там, наприклад, tau 1, так, з тріангуляції, а далі x якась tau там 1 штрих. Причому tau 1 штрих – це якась послідовність барицентричних підрозбиттів tau. Тобто оце, от, ось оце, ну, от, оце розбиття отримано з цього специфічною тріангуляцією кожного симплексу. Утвердження таке, що тоді є певне відображення сюди, яке індукує ізоморфізм груп гомології. Тобто якщо вони мають, якщо ми подрібнюємо, то це не міняє груп гомології. Отаке буде твердження. Тобто при подрібненні тріангуляції групи гомології не міняються. Але от Мілнор придумав такі п'ятивимірні поліедри, що вони, кожен з них, це поліедри, але вони не мають спільної тріангуляції. От вони настільки, грубо кажучи, перехід від однієї, от, ну, якби вони гомеоморфні, але цей гомеоморфізм настільки сильно деформує симплекси, що от принципово не можна, якби, ну, подробити, щоб знайти якесь спільне підрозбиття обох оцих тріангуляцій. От така, що, такий ще хитрий ефект тут виникає. Це окреме таке нетривіальне твердження, яке пов'язане із так званим скрут Уайтхеда, чи, ну, кручені Уайтхеда, чи торшен. Але це, ну, там окремий кусок діяльності. І тобто, фактично, ми доведемо таку теорему, що якщо ми беремо подрібнення, то це приводить до, ну, це не міняє груп гомології. І це дозволяє доводити їх топологічну інваріантність. Але це трошки далі. По меншій мірі, на прикладах ми точно побачимо, що якщо ми. Давайте візьмемо, попробуємо подробити цей відрізок. От другий приклад. Нехай наш x буде складатися із двох таких ребер. Знову А, Б, С. І я, давайте, може, щоб було цікавіше, їх направлю от у цьому напрямку. Значить, знову, ми бачимо, у нас є три вершини. Тобто у нас оця група тут буде із Z3, так? І два ребра. Значить, Z2. Мабуть, я тепер... Давайте, що ще, я тепер введу ще додаткову кількість слів, термінології, яка тут використовується. Ми вже так звикли до позначень, то тепер зможемо спробувати їх, ну, називати там стандартними словами. Значить, називаються стандартними словами, вони позначаються навіть так. Оця група породжена, вільна Абелева група породжена вершинами, позначається це 0, 0 внизу. Внизу, x з коефіцієнтами в z. Оця позначається c1, x з коефіцієнтами в z. Важливо в цих позначеннях, бо є ще інші позначення, де пишеться розмірність вверху, оце внизу. Тобто формально ми, маючи поліедр і його тріангуляцію, по ній виписуємо от таку послідовність груп і гомоморфізмів. Це відповідно буде гамма d1, це d2, d0. Оці групи називаються групи ланцюгів. Чому ланцюгів? Тому що ви бачите от із цієї картинки. Що фактично, звідки це прийшло, що одновимірні, да? Якщо ми розглянемо лінійні комбінації одновимірних оцих симплексів, це просто лінійні комбінації ребер. І деякі з них можна так один до одного підчеплювати, такі якісь послідовності розглядати. І от саме ось, можливо, це і є мотивацією, чого назвали, чого ці групи називаються групами ланцюгів. Групи, давайте я напишу, нульвимірних ланцюгів. Або англійською мовою це chain, chains, да? Як це, null chains. Тобто це нульвимірних, ну, те саме, нульвимірні ланцюги, і це якраз ідея така, що ми, ну, фактично,
для одновимірних це природньо звучить, для всіх інших це от просто такий термін. Значить, оце ланцюги. Тепер далі, тут є ще дві групи. Давайте, значить, ядро ітого позначають через Z і Т, X коефіцієнтами, ну, в даному случаю в нашій групі Z. І це називається група і вимірних циклів. Тобто цикли – це якраз ті, у яких границя дорівнює нулю. Оце такі ланцюги, у яких границя дорівнює нулю. Ну і нарешті образ DI плюс 1. Тобто це DI плюс 1 від CI плюс 1, X з коефіцієнтами в Z. Так. І його позначають як BI, X, Z. І це називається група і вимірних границь. Так, ну, природньо, бо якщо ми оцей гомоморфізм, оцей гамма і дельта і плюс 1, означає, що ми беремо границю і плюс одновимірного симплекса, ну, або там лінійної комбінації їх, то ми отримуємо лінійну комбінацію і вимірних симплексів. І оця лінійна комбінація є границею. Бо це, ну, фактично, це взяття границі. Тому оці називаються границі, оце у нас цикли. Ну і загальне твердження таке, що HI, XZ, чи з якоюсь іншою групою, це за означенням ZI, XZ, фактор по B, I, XZ. Тобто гомології – це... Ні, Z тут це саме... Не цілі числа. Це... Тобто гомології – це фактор, це фактично ті цикли, так, які не є границями. Оце приблизно так. Тобто, якщо так грубо, то гомології – це цикли, які не є границями. Або ще раз, це такі якісь, якщо ми все, ну, то уявляємо собі, що наші цикли, це, ну, взагалі ланцюги, це якісь такі комбінації симплексів, то фактично можна так собі мислити, що це такі геометричні утворення, якісь, ну, геометричні, тобто вони є об'єднаннями симплексів, у яких, які нічого не обмежують, які з одного боку не мають межі, тобто їх границя буде нульовою. Тобто вони фактично не мають границі. Але з іншого боку, вони нічого не обмежують в X. Зрозуміло, як врешті-решт це собі мислити, що таке гомології? Так. Тому це природньо, ну, от в деяких ситуаціях їх описують як дирки різної там розмірності. Тобто це щось таке, якісь такі полості, чи мембрани, чи такі, от якісь такі різноманітних форм, які не мають межі, але з іншого боку нічого не обмежують. Давайте тепер урахувати. Пробуємо тепер вже використовувати цю термінологію і в цих термінах щось говорити. Значить, я ще раз перемалюю. X у мене буде отакий. F, G, A, B. Це так. Відповідно, значить, група нульвимірних ланцюгів у мене буде просто Z куб, і вона породжена А, Б, С. Група одновимірних ланцюгів, вона породжена F і G, і це вона має розмірність 2. І тепер у мене тут є гомоморфізм. Давайте дивитись, значить, які вони. Отут уже хитріше обчислення, але ми їх спробуємо провести, щоб зрозуміти, як це виглядає. Значить, ну, пишемо, границя F – це буде B мінус A, границя G – це буде B мінус C, так? І ми хочемо обчислити H1 від X з коефіцієнтами в Z.
Чекайте, а ми там обчислили нульові? Ні. А, не обчислили. О, я перепрошую. Давайте можемо ми вернутися, щоб обчислити. Давайте сюди верну. Я вибачте, бо я відчуваю, що щось я недосказав. От так я трошки посуну. Ми тоді зможемо обчислити нульові. А потім перейдемо туди якраз. Обчислюємо аж 0. Аж 0 х з коефіцієнтами в z. Давайте дивитися. Значить, знову таки, це ядро d0 по образу d1. Ну, d0 у нас який гомоморфізм? Нульовий. Нульовий, значить, його ядро. Вся група. Да, вся група. Z2. Z2. Тепер дивимося образ. Образ ми теж знаємо. Ми отут описали, бачимо, що образ це буде всі вектори вигляду отакі, мінус n, n. Отакі, так, де n належить z. Питання, що собою представляє цей фактор? Z чи ні? Ну, як тут працювати? Тут треба зрозуміти таку штуку. Давайте спробуємо. Ну, найчастіше треба робити. Може, ми можемо побудувати гомоморфізм із Z2 кудись, так? Так, щоб його ядро було в точності ось оце, мінус n. Сюрєктивний. Якщо ми побудуємо сюрєктивний гомоморфізм кудись, то щоб ядро було таке, то значить, ну, відповідно, тоді. Оцей образ буде фактор групою Z2 по ось цьому. Ну, мабуть, можна побудувати який гомоморфізм? Якщо А мінус А там один, типу альфа мінус бета. Може плюс. Плюс, так, да, можна плюс. Так, да? Плюс. Да. Давайте розглянемо відображення Z2 в Z, яке парі чисел ставить відповідність їх суму. Тоді очевидно, що оця штука це в точності ядро цього гомоморфізму. Угу. І тоді за теоремою, там стандартною теоремою про зв'язок між нормальними підгрупами і фактор групами, відповідно ми маємо, що оця штука буде ізоморфна z. Тобто образу ось оце z буде ізоморфно фактор z2 по ось цій підгрупі. Mm-hmm. Так, оце спосіб обчислювати такі. Перепроведу до тризку і перейдемо до. Скажіть, чи зрозуміло, Катя, Іра, скажіть, чи зрозуміло ось оці міркування тут? Так, зрозуміло. Хорошо, давайте дивимося. Значить, попробуємо тут порахувати. Отже, знову, дивимося групу H1. Значить, це вже хитріше, це вже відображення, може я матрицю тут намалюю. Я повинен підставляти сюди 2, да, а отримувати 3 розміру. 3 на 3. Значить, тобто у мене матриця буде 2 на 3. Так? І тепер я пишу, значить, отут буде образи А, Б, С, так? А це буде F, G. Тобто підставляю 2, значить, і тоді границя F це буде B мінус А, тобто 1 мінус 1, 0. Так? Границя цього це буде теж 1, тільки тут мінус 1, 0. От, питання. Значить, давайте знову подивимося. Треба що зробити? Треба взяти фактор ядро D1 по образу D2. Так? Ну, або давайте я ще напишу ці букви. Це буде Z1 по B1. Так? Тобто цикли, ось оце називається цикли, ті, які, границі яких 0, а це називаються границі. Які є границями. Ну от, пробуємо обчислювати. Дивимося, зараз я тут напишу далі. Значить, ну я можу зразу сказати, що раз оцей гомоморфізм нульовий, так, D2, то B1 0, його образ нульовий. Правильно? Mm-hmm. От, тепер давайте дивитися ядро оцього гомоморфізму. Із Z2 в Z3, от ядро оцього гомоморфізму. Яке воно? Як ви думаєте?
Тобто питання, чи є якийсь вектор, який перейде в нуль? Нуль. Ну так, нуль, да. Чи ще є ще вектор, нетривіальний вектор. Питання зрозуміти ядро, тобто описати повністю всі елементи, які перейдуть в нуль. Ну, як варіант, треба розв'язати систему рівнянь, так? X. Y, значить, яка має такий вигляд. Що там треба зробити? Мінус x, да, плюс 0y дорівнює 0. Потім що там x плюс y дорівнює 0, так? І що там 0 мінус y дорівнює 0. Ну і з нею ми зразу бачимо, що x дорівнює 0, y дорівнює 0, так? Mm-hmm. Ну, як варіант. Можна було ще побачити, що ці вектори просто лінійно незалежні. Ну, це фактично там із цієї системи. А раз вони лінійно незалежні, то образ буде все-таки двовимірний підпростір там. Ну, вони лінійно незалежні навіть над R, ну і над цілими числами тим більше. Я хочу сказати, що отак воно буде. Що ядро теж нульове в цій ситуації. Тобто це ін'єктивне відображення, значить тут теж нуль. Да? Mm-hmm. Так, і це співпадає, до речі, з оцими нашими обчисленнями. Тут теж H1 теж була 0. Дивимося далі. Давайте підемо наступну. Так, я хочу обчислити тепер H0. Значить, H0 у мене, х з коефіцієнтами в z, це за означенням ядро D0 по образу D1. І це, відповідно, знову-таки, я напишу тут z0 по B0, так? Ну і давайте рахувати, що ми тут знаємо. Значить, наш граничний гомоморфізм нульовий, оцей дельта 0, це 0. Значить, відповідно, ядро, тобто група нульовимірних циклів, це що таке? Це 3. Да, це вся група наша. Отже, нам треба просто взяти фактор ось по Z2, ну по образу ось цього. Ну, давайте думати, як тут. Тобто, знову-таки, треба побудувати гомоморфізм, ну, зрозуміти, який буде фактор Z3 по ось оцій підгрупі. Тобто, підгрупа породжена векторами мінус 1, 1, 0, так, і ще другим вектором 0, 1, мінус 1. Тут якось складніше, да? Тут уже навіть не зрозуміло, що ж, як же його так рахувати. Треба підібрати зараз. Спробувати. Так. Варіант, що в Z3 побудувати гомоморфізм в Z, так? Попробуємо. Угу. Ну, бо це двовимірна, да, штука, тут трьовимірна. Є таке враження, що це повинно бути Z. По меншій мірі, якби це векторні простори були, тобто тут R стояв, то автоматично двовимірний підпростір, значить, доповнення буде одновимірним. От. Давайте подумаємо, що це за який фігомоморфізм можна побудувати, щоб він обнуляв в точності оці два вектори. Тобто я повинен, значить, якийсь там x, y, z, так, перевести кудись. Так, щоб він переводив в 0, мінус 1, 1, 0, так? А сума майже ж теж підійде. Що? Сума теж підійде. X плюс Y плюс Z. А, так, да, дивіться, як хорошо. Да. І це не просто так. Ми насправді побачимо це. Серйозно, Льоха, то, що ви помітили, це насправді це типова ситуація. Mm-hmm. Зараз ми теж про це поговоримо. Да, сума підійде. Так? Це сюр'єктивне відображення, ну і ядро його в точності, ну можна насправді перевірити, що ядро буде
ну, ядро, по-перше, містить собі оці два. Ну, от, фактично буде так. Тут буде B0. Ну і твердження таке, що тоді це буде фактор, оцей теж буде Z. Mm-hmm. А, скажіть мені, чи зрозуміло це? Так. Да. Ну, давайте щось подивимося нетривіальне, так? Бо це дійсно виглядає поки що так, ну, ж... з одного боку начебто просто, а з іншого боку ми вже бачимо, що тут нормально так взагалі треба рахувати, якщо чесно. Дивимося щось таке складніше, там, де є дірки. Давайте подивимося на дірки, це буде третій приклад. Подивимося границю трикутника. Значить, мій х нехай буде уже без внутрішності, просто буде, це буде А, Б, С. Ну, як подобається. Давайте так позначимо. H, G, наприклад. От такі якісь. Значить, в цій ситуації що у нас виходить? У нас виходить 0, у нас буде 3 ребра і 3 вершини. Відповідно, наш простір ланцюгів C0, X, Z, так? Буде складатися із, буде Z в кубі, і це породжується A, B, C. Відповідно, C1, X, Z, породжується F, G, H, і теж буде Z в кубі. І тут такий гомоморфізм. Це в 0, і це далі в 0. От спробуємо його обчислити. Тут уже хитріше, тут уже у нас вийде така матриця. Значить, дивимося, границя F, це буде B мінус A, границя G, це буде C мінус A, і границя H, це буде B мінус C. Значить, тоді ця матриця, тоді можу трошки суму. Так, раз, і сюди суму, це раз, теж суму, це все сюди суму. Ой, ой. Значить, матриця цього гомоморфізму має тоді вигляд. Що я повинен? Я повинен підставляти, це в мене буде тут А, Б, С. Так, відповідно. Так, в цих координатах буде 1, мінус 1, 0, С мінус А, 1, мінус 1, 0, і Б мінус С, де тут 1, мінус 1, 0, так? Отака матриця цього гомоморфізму. Ну от, думаємо, як тут обчислити, тут уже хитріше, і тут нам, насправді, нам, якщо чесно, то нам тут повинно підказати геометричні оці міркування про специфіку топології оцього простору. Ми можемо щось побачити, ми відразу можемо визначити наші цикли. Тобто я хочу зрозуміти, от я обчислюю H1 від нашого X з коефіцієнтами в Z, і це за означенням, знову таки, це буде D2, 1, 0. Значить, я повинен взяти ядро D1 по образу D2. Це, відповідно, буде Z1 по B1. Так? Ну і я знаю, що образ який у мене. Образ цього гомоморфізму D2 нульовий. А, нульовий, так. Да. А, нульовий. Значить, тут 0 стоїть. А тут буде щось таке, тут буде Z1. Фактично, це буде Z1. Мені треба тепер зрозуміти ядро цього гомоморфізму. Ядро цього гомоморфізму. Потрібно побачити, яке воно. Ну, давайте подумаємо. Подумаємо от таким чином. Може, можна відразу побачити якусь лінійну комбінацію FGH, яка перейде в 0? Ну, так. Якщо, от, наприклад, почати з F, так? Да. Вона перейде в B мінус A, тому можна взяти плюс G, ой, мінус G. Тоді буде C... Там вже не треба A, границя. От. Може, ви хочете сказати, що це буде F мінус H мінус G? Але ж ви казали, що це ж не те, що границя. Чи, ні, оце я скажу, що границя оцього елемента дорівнює нулю. Угу. Мені треба дивитися, оце ж насправді ядро D1, мені треба зрозуміти.
Щоб обчислити гомологію, то мені треба зрозуміти ядро оцього гомоморфізму Z3 в Z3 граничного. Так? Це буде група гомології, це буде фактор ядра оцього гомоморфізму по образу. Образ нульовий. Все, значить, фактор цієї по нульовій підгрупі буде сама ця група, ізоморфна цій же групі. І питання зрозуміти, що це за ядро, яку воно має структуру. Ну і тепер, от тепер уже, де насправді починається щось цікаве, не просто якась там машинерія, що ми можемо геометрично побачити це. От твердження таке, що от ви дійсно правильно сказали, із того, що ми вже говорили, з геометричних міркувань можна легко побачити, що саме оцей елемент перейде в нуль. Так? Якщо випишемо, то те, що говорили, то B входить, от коли ми тут пишемо мінуси, це фактично значить, що ми їх орієнтуємо по кругу. Угу. І тепер ми бачимо, що в цій ситуації А, кожна вершина війде в границю два рази тільки з протилежними знаками. Бо вона в кожному ребрі буде початком і ще в одному ребрі буде кінцем. А значить ми беремо там знаки, протилежні знаки. Ну, як мінімум, отже, ядро, як мінімум, породжується елементом, вектором такого вигляду, який 1, мінус 1, мінус 1, так? І тут теж видно, що якщо ми помножимо оцю матрицю, помножимо на цей вектор, так, то ми отримуємо 0, правда? Угу. Тепер питання, чи є ще вектори, які перейдуть в нуль. Тобто, зрозуміло, що тоді ядро породжується векторами вигляду n, n, n. Може ще й? n-n-n, так? Да, n-n-n, да. Ось це, що я проговорив неправильно. Оце, що я написав. Може ще якісь вектори, які теж перейдуть в нуль? Ну, цього не може бути, тому що ще з міркувань цих. Зараз. Да, з яких міркувань це ж можна, оце важливо зрозуміти, з яких це міркувань випливати? Ну, з розмірностей, мабуть, образу. Да. А як порахувати розмірність образу, це що таке розмірність образу? А куди ми діємо? В Z3, ось давайте ще, да, давайте розберемо. Це дуже, дуже важливо, щоб ви могли оці елементарні обчислення, самі їх легко проводити. Просто, я напишу додому, там потренуєтесь різні такі простори. Якщо є Z3, то тільки цей вектор машини. То що? Ну, ядро не може бути більшим. Чому? Воно може, це може бути і нульовий гомоморфізм. Ну, в нас окей, не нульовий, але... З матриці, матриця ж не вироджена. Оця матриця вироджена, ми ж підставляємо 1, мінус 1, мінус 1. Значить, я вже сплю. Ну, давайте ще трохи. У нас в 15 хвилин, да, закінчується? Давай ще трошки, давайте ще трошки, давайте. Додумаємо це. Ну, я підкажу, треба подивитися на ранг, мабуть, цієї матриці. Ранг – це і є розмірність образа. Так? Uh-huh. Тепер ми бачимо, якщо з самих таких загальних міркувань, ядро, значить, ранг як мінімум 2, як максимум 2, так? Того, що у нас, ядро, є лінійна залежність між цими векторами. Насправді, якщо ми, я скільки розумію, якщо ми їх додамо, 3 вектори, так, 3 стовпчики, то отримаємо 0. По горизонталі додамо. Uh-huh. Ну, тобто вони лінійно залежні. З іншого боку, тут немає пропорційних. Угу. Значить, будь-які два з них лінійно незалежні все-таки. Так. Значить, ранг все-таки 2. Угу. Ну, і фактично, окей, може тут ще щось треба якісь слова сказати, але я стверджую, що цього досить, що насправді ось це вже буде Z. Що воно, фактично, це ізоморфно у цьому... В общем, воно породжується оцим вектором 1, мінус 1, мінус 1.
Тобто, що група гомології, вона породжується оцим, ну, оцією лінійною, оцією комбінацією симплексів. І геометрично, це в точності ось отака, бачите, таке геометричне утворення, яке не має границі і нічого в іксі не обмежує. Да, оце і тут якраз видно, тут група Z нетривіальна, і ну, грубо кажучи, група гомології, тобто цикли, оті геометричні такі конструкції, які не мають границь, нічого не обмежують, це просто набори оцих от, треба кілька разів пройти по цьому, ну, грубо кажучи, це набори цих трикутничків. Якщо беремо із знаком мінус, то це трикутничок просто там в протилежному напрямку. Тобто там 5 разів обійшли, значить це буде елемент, який групи гомології, який відповідає п'ятірці. Там мінус 7, значить це треба цей же елемент, цей трикутник, мінус 7, 7 таких трикутників, тільки ми їх орієнтували в протилежному напрямку. Тобто вони складаються з ребер, направлених в протилежну сторону. Так, давайте дивитися аж 0. Попробуємо. Знову, це за означенням ядро D0 по образу D1. Так? Або в наших позначеннях це нульвимірні цикли. Це просто те саме. По нульвимірним границям. Давайте дивитися. Що в нас тут? D0 це нульовий гомоморфізм. Правильно? Оце нульовий. Mm-hmm. Значить, його ядро теж. Вся група, правильно, Z3. Так. І тепер треба взяти фактор по образу оцього гомоморфізму. Z2? От, так, да, питання, як тут правильно обчислити. Ну, я підкажу, виявляється, от те, що Льоша підказав, що треба суму взяти, да. То насправді для кожного зв'язного ікса тут треба брати суму. Оце ми на наступній лекції, коли трохи вже детальніше поговоримо про гомологію, про геометричний зміст, оцієї, зокрема геометричний зміст оцієї групи H0, то виявиться, що насправді, ну, образ, якщо x зв'язаний, то образ завжди співпадає з тими, у яких сума коефіцієнтів дорівнює 0. Тобто оця штука B0 складається, ну тут видно, да, що оце дивіться, оці два коефіцієнта однакові, да? Коротше, складається із тих, у яких сума 0. Тобто це образ тоді буде складатися з елементів вигляду x, y, z, таких, що x плюс y плюс z дорівнює нулю. Це можна собі перевірити. Це може окремо. Ну, попробуйте, подивіться, чи зможете це довести, чи ні. І, ну, відповідно, це буде z. B1, да, B0 складається з усіх таких там x1, xn. Скільки у нас, ну, залежить від того, скільки вершин. Да? Такі, що сума x і так дорівнює 0. Це, ну, ці коефіцієнти. Це така лема. Чи є питання? Давайте по цьому. Можна ще раз там, як там краще міркувати через оці матри, через ранг матриць. Тобто ранг матриць це у нас там якби це розмірність. Ну, так. І що тоді далі? Давайте дивитися. Тобто ця матриця, вона вироджена, так? Ага. Тут дивіться, з цілими числами тут треба чуть акуратніше бути. Але якщо, припустимо, що це не цілі числа, а дійсні.
Ми можемо поставити тут R, наприклад. Особливо нічого не поміняє. То в цій ситуації, дивіться, вона матриця вироджена, значить її ранг як мінімум максимум 2, не 3 точно. От ми один елемент ядра знайшли. Тепер дивимося далі. Ну, питання, скільки в неї лінійно незалежних векторів? Ранг, його можна врахувати як по стовпчиках, так і по рядочках. Це теж окреме твердження з лінійної алгебри. Ну, ми бачимо, що як мінімум 2 рядочки чи 2 стовпчики, будь-які 2 тут насправді, лінійно незалежні. Вони не пропорційні один одному. А раз не пропорційні, значить, ну, вони дають розмірність як мінімум 2. Так. Ну все, то ранг тоді буде, він не може бути більше 2, він не може бути 3, бо вона вироджена, значить він 2 або менше, але ми маємо 2 лінійно незалежних, значить він повинен бути не менше, ніж 2. Тобто він менше 3, так, але більше дорівнює 2. Тому він може бути тільки, ну, значить, погано сказав, менше 3, але не так. Ні, так ні, я це розумію, що розмірність 2. А далі ми застосовуємо цю теорему, що розмірність, да, що сума дорівнює розмірності, чи як? Нам ж треба розмірність ядра порахувати. У нас була така задача з самого початку. А, так. Да. Да, правильно, я ж, да, правильно кажете, дійсно, я ж щось не... Правильно, що ранг 2, значить, да, тоді застосовуємо, що ранг, ну, розмірність простору, це що, фактично, розмірність ядра плюс розмірність образу, ну, або ранг. Ну, це для векторних тільки ж, правильно, а якщо Z стоїть, то все-таки так не можна робити, чи можна? Ні, є нюанс, звичайно, не можна, я згоден з вами, значить, треба будувати, ну, тоді треба побудувати гомоморфізм в групу Z2. Так, щоб його ядро було в точності ось оце. Окей, то зрозуміло. Може оце буде, мабуть, простіше. Так? Ну, треба подумати, як його побудувати. Ну, от підбирається, я думаю, тут. Я думаю, що треба взяти отак, дивіться, гомом, а, я, от, ну, попробуйте, може. В Z3, да, якщо ми будуємо Z2 гомоморфізм, мабуть, отак, коли X, Y, Z переходить в... Ну, мабуть, так, x плюс y. Якась сума, так, да, і z. X плюс z, так, да, отак. Чи то можливо тоді... просто x плюс y і z? Ні-ні-ні, в z2, дивіться, нам треба, щоб ядро було в точності ось оце. А, ну так, так, так. Так, це підходить якраз. Ми по цій матриці дивимося, що тут оці два додали, 0, да, оці дві коефіцієнти додали, теж 0. Якраз, ну, от оцей, тобто виходить це сюрективне відображення на Z2, так? А його ядро, ми можемо писати, що нам треба, щоб X плюс Y дорівнювало нулю, так? І одночасно X плюс Z дорівнювало нулю. І звідси ми маємо, що тоді вектор повинен мати вигляд, ну, Y дорівнює мінус X, так? І Z дорівнює мінус X. Тобто ядро складається з векторів X мінус X мінус X. Якісь дрові. Ну, видно, так, да? Ви щось дуже маленькі букви намалював. Ну, технологія зрозуміла. Так, ну, давайте ще, знаєте що, у нас ще 6 хвилин, давайте ми заліпимо, ось тепер повернемося до нашої початкової задачі, бо там вже видно, да, що тут досить складно щось обчислювати. І тепер ще заклеїмо оце ще трикутничком і спробуємо порахувати гомології і подивимося, коли вони пропадають. Тобто, в даному випадку ми обчислили у X, обчислили дві групи гомології. Перша нульова, це вона Z, так? І перша група теж Z, ось цей цикл. Оцей от, обхід, так би, по кругу. От тепер четвертий, уже, може, тут буде швидше, бо ми вже багато чого тут знаємо. Значить, в мене тепер X, це отой самий початковий симплес, який вже так, зафарбований вже. Тут теж. Оце в мене є F, G, ні, F, H, G, A, B, C. Значить, тут які групи ланцюгів? Нульвимірні будуть Z куб, так, породжуються A, B, C. Одновимірні Z куб породжуються F, G, H. І нульвимірні, і двовимірні будуть Z, породжуються E. Е.
Ну і ми дивіться, от в принципі, ми можемо тут відразу щось сказати. Наприклад, H0 від X з коефіцієнтами в Z. Вона така сама H від попереднього прикладу. Правильно? Ну так, ми ж там нічого не розміняли. Нічого, бо ось оце не впливає сюди. Значить, це теж буде, ну так само буде Z. Точно так же, давайте дивитися H1, H1 хитріше. Да, ні, давайте тоді не так, я тоді попробую написати не H1, а от тепер попробуємо H2 порахувати. Я його вставлю сюди. Тоді значить, я так зроблю, окей, ми знаємо, що H0 буде там така сама, і тому ми пробуємо рахувати трошки друге. Рахуємо H2. H2 від X з коефіцієнтами в Z, дивимося, що це таке. Це образ, це ядро, тут D2, D1, D0, 0, D3. Значить, це ядро D2 по образу D3. Ну і ми знаємо, що як у нас D3 утворений, D2. Від E це буде F, що там, мінус H плюс, мінус G, да? Отак ми писали. Тобто є переход, припустимо, що ми таким чином орієнтували. Значить, дивіться, це відображення яке? Z от сюди, яке є, ставить відповідність цей вектор. Яке воно? D2. Ін'єктив. Ін'єктив, да, правильно. Ін'єктив. Це значить, що ядро D2 0, ну, а образ теж 0, значить це 0. Тобто другі гомології оцього симплекса, вони нульові. Друга група гомологій з коефіцієнтами z – 0. От. А тепер хитріше. От давайте дивитися H1 від X з коефіцієнтами в Z. Значить, це буде ядро D1 по образу D2. Що собою представляє образ D2? Він породжується яким вектором? Цим 1, мінус 1, мінус 1. О, дивіться, як хитро. То... Тепер як... Мінус 1 там має бути. Мінус 1, да, мінус 1. Тобто це дорівнює насправді кер D1, яке ми рахували раніше. Да. Фактично, от як тут, настільки тут, ну так, красиво це виглядає, що коли не було ось цього, оцього симплекса, була дирка, оцієї групи не було. І у нас, відповідно, оцей фактор ядра по образу, так? Тут ядро залишалося, ну, якби, от воно не заліплене нічим, не заліплене образом гомоморфізма D2. Отут було ядро. Ось ось. Да? Тобто в цій ситуації ці групи співпадають. Це буде, от за рахунок ось оцього, це буде нуль. Бо ці групи тотожні. Ну, а врешті-решт, ну, а тут Z того, що це з попередніх обчислень. Тобто ось у цього простору у нього, дивіться, нульова група, ну, тільки нульова група нетривіальна. Зрозуміло, да? Оце яка тут така, ну, яка річ виходить, що в цій ситуації у нас була дирка, і вона, ну, якби ми її виловили тим, що це ядро гомоморфізма D1, на яке не заповнюється, яке не є образом з D2, воно не приходить, бо тут нульовий гомоморфізм. А коли ми заліпили оцим симплексом, то в результаті начебто ядро залишилось, але воно покривається образом. І тому, ну, в цій ситуації якби пропало. Одновимірних циклів теж, нетривіальних, не ті, які нічого не обмежують, теж немає. Ну, зник цикл, який щось обмежував раніше. Так. Оце така, ну, фактично, геометрія і топологія, яка зарита за оцією алгеброю. Хіба що ще скажу, що гомології, ну, якщо просто є таке твердження, що якщо X гомотопічно еквівалентний Y, то гомотопічна еквівалентність індукує ізоморфізм з будь-якими коефіцієнтами H і Y
Ж. Таке тверд. Зокрема, давайте просто глянемо ще пару секунд. Значить, ми тоді зрозуміли, що якщо ми беремо, якщо х це точка, то в неї групи гомології які? Аж 0 тільки нетривіальна. І буде z, так? А всі інші нулі. Інші дорівнюють нулю. Так от точка, вона гомотопічно еквівалентна відрізку, гомотопічно еквівалентна трикутнику заповненому. І ми побачили ось у цьому прикладі, що у цього трикутника, бачите, гомології нульові і перший, ой, другий, і перший, ну і вищі, відповідно, нульові. Тільки ось нетривіальна аж нуль. Тобто у нього гомології такі самі, як у точки. І так само, коли ми дивилися тут з відрізком, пам'ятаєте, у нас те саме вийшло. Що у відрізка у нього от нульові гомології z, а перший нуль. Угу. І ось і у цьому прикладі теж, якщо тут, да, оце, що ми рахували з одним. Так само, перший гомології 0, а нульові z. Оці приклади, вони ілюструють інваріантність груп гомології відносно там гомотопічних еквівалентностей, але ми теж це розберемо пізніше, ну, на наступний раз. Поки що моя мета була, щоб просто відчути, так би мовити, на смак, які тут бувають обчислення, і хоча б що за цією алгеброю, за такими досить складними алгебраїчними обчисленнями, які наглядні спостереження криються. Добре, значить, я на сьогодні закінчу. Якщо є питання, я можу відповісти ще по тому, що було. А це ви скинете ці задачі? Так, давайте я напишу додому пару задачок. Попробуйте вдома отаке зробити. Домашнє завдання. Обчислити вручну. Обчислити групи гомології. Ну, давайте перше. Значить, піраміда. Подождіть, мене. Ну, давайте, хорошо, піраміда. Так? Там питання з орієнтацією. Орієнтація – це послідовність, ми говорили, це послідовність просто, ага, подождіть, а там треба було, ми не проговорили, все, давайте не будемо. Там ще питання, як граничний гомоморфізм будувати для піраміди. Все, не рахується, давайте щось простіше. Так? Значить, тоді перше, давайте от таку візьмемо. Є у мене трикутник, так, порожній, і тут отака штучечка ще. Ось оцього простору, обчислити групи гомології такого простору. Друге, давайте візьмемо, наприклад, ось такого. Так? Це просто граф, у якого не закраш, тобто це одновимірний, бо тут дирки. Тобто, коротше, там, де закрашено, я буду позначати. От. І третє, давайте ще позначимо, знаєте що, візьмемо, я візьму все-таки піраміду, але це границя піраміди. Тобто, розумієте, да? Всередині нема того симплекса, бо ми не встигли проговорити, як береться межа, як формально межа визначається загальний упад. Але границю симплекса, границю піраміди вже можна попробувати обчислити. Тобто там вибираєте орієнтації, і тобто це, ну, тут тільки двовимірний симплекс. Ну і давайте четверте, що ще таке цікаве, візьмемо, наскільки це можна, давайте візьмемо дерево якесь. О, наприклад, отаке дерево. Тобто це відрізок, так, і тут от, отак. Ну, ще цікаво, якщо вже так, якщо вже на те пішло, то в якості прикладу, от, наприклад, берете своє ім'я. Так, от, наприклад, я пишу Сергій. Оце те, що написано, це ж теж поліедри, правильно? Це графи якісь. І значить, я можу. Ну, оце нехай буде симплекс, нехай такий буде він. Тобто це відрізок. Будемо вважати, що це відрізок. І я можу обчислити групи гомологій. Тобто обчислити, можете прізвище взяти. Там більше таких якихось загогулінок, типу там можуть бути букви В, або щось там F, чи щось таке. От, обчислити
Групи гомологій свого імені і прізвищ. Так воно ж не зв'язний, виходить, простір. Ну, то яка різниця? Да, не зв... О, до речі, так. Да. Це дуже гарно. Ми ж тоді по кілька точок говорили, пам'ятаєте? А, окей. Тобто все те саме. Якби тут якраз незв'язність, вона теж буде, ви побачите, чим відслідковується незв'язність. Тобто задача, дивіться, я вам рекомендую проробити ці вправи. Вони начебто, їх, вони технічно начебто їх багато, але якщо ви їх проробите, ви врешті-решт почнете відчувати оці, ну, швидко зможете з тими гомологіями якісь такі пророблювати речі. Бо якщо воно кожен раз ти заставляєш себе задуматися, як же ж тут, що ж тут треба, що куди, де написати, напишіть це там десяток разів. І все, і ви накатаєте це як інтеграли. От візьмете там 20 інтегралів і все, і вже все відчуваєте, що ви точно знаєте, як і що там буває. Заодно, коли ви порахуєте, поробите таких обчислень, ви відчуєте, ну, побачите ще якісь додаткові ефекти, які виникають, ну, під час цих конкретних обчислень. Якщо ви їх помітите, ці ефекти, давайте проговоримо на наступний раз. Я думаю, що, скоріше за все, те, що ви помітите ще, це певні теореми, які мають місце в, ну, в загальному випадку, чи от приблизно так. Ви бачите, ми багато чого тут просто от обчислюючи, там підставили щось, там подивилися. І от оце вже, ну, із цього, ну, от я тут показував, що, ну, так формулював тут в деяких місцях, що це насправді прояви більш загальних якихось ефектів. От я думаю, якщо ви оце попробуєте порахувати, то щось нове ви теж для себе, ну, звідси почерпнете. Ну, так, да, і оце важливо з незв'язністю. Я чого спеціально не, ну, дав ім'я написати, щоб ви ще подивилися, що буває з незв'язаними просторами. Хорошо, ну, добре, добре. Що, так, кажіть, Катя. Я просто сказала, добре. Ага, добре. Хорошо, ну все. То тоді на сьогодні ми закінчуємо. Значить, зустрічаємося тоді в п'ятницю на два, там, з чимось на диференціальних формах, якщо, ну, ті, хто ходить. Все, добре. До побачення. До побачення. Гарного всім вечора. До побачення. До побачення. До свидання.